Другий форум безпеки у розпалі. Представники з багатьох країн світу зібрались у Львові, щоб обговорити нагальні питання регіону. Основна увага військових експертів зосереджена на схід України, проект «Потік-2» та безпеку Чорноморського басейну. На конференції, звичайно ж, присутні й українські фахівці, які разом з іноземними партнерами намагаються знайти спосіб, як же вирішити ці проблеми. Безпековий форум показує народу, скільки існує проблем, скільки кроків потрібно зробити і скільки засобів необхідно задіяти для їхнього вирішення. Ті речі, вони повинні не тільки сприйматися серйозно нашими партнерами в Європі, але й, на мій погляд, бути свого роду таким вказівником для дій нашого уряду, українського суспільства, для того, щоб ми спільно отримали можливості перемоги. Однією з проблем є проект «Північний потік-2». Ця газотранспортна система повинна проводити газ з Росії до Німеччини. Проте нашій країні це може принести лише збитки, оскільки для правильної роботи системи потрібно проводити мінімум 60 мільярдів кубометрів. Натомість через труби хочуть подавати в рази менше. Можливо, компромісною буде цифра 40 мільярдів, але не 10-15, при якій газотранспортна система не буде функціонувати технологічно як система. Це буде лише кілька труб, які працюватимуть. Решта – це просто змушені будемо консервувати все це, витрачати кошти, причому не один раз, а регулярно, бо це треба буде підтримувати в певному технічному стані. Американські колеги кажуть, що це не лише українська проблема, тому пропонують альтернативу. Що Україна може зробити, це зацікавити міжнародних інвесторів, інвестувати в українську газотранспортну систему. Для цього треба відділити решту ГТС від решти Нафтогазу, щоб транзит від зберігання був відділений. Тоді можна буде створити міжнародний соціум для управління ГТС. Зачепили також проблему Донбасу та Криму, бо одне з першочергових завдань цього форуму – припинення конфлікту між Україною та країною-агресором – Росією. Неможливо надати якийсь особливий статус цим територіям, доки там перебувають російські сили. Для цього вони повинні бути повністю звідти виведені. Україна повинна повернути контроль над східним кордоном, а так звані утворення ДНР і ЛНР повинні припинити своє існування. Триватиме форум ще один день. Під час обговорень експерти мають прийти до висновку, як можна реалізувати усі ці плани та вирішити нагальні проблеми України. Давид Берішвілі, Роман Іващенко, Сергій Хорсун. Правда тут.